Вітаю глядачі новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Минулий теплий осінній тиждень був насичений яскравими та цікавими подіями. А зараз давайте разом пригадаємо, якими. Вже другий рік поспіль у нашому навчальному закладі визначають найкращого пожежного рятувальника університету. 23 жовтня у нашому університеті в рамках спартакіади 2019-2020 навчальних років з професійно-прикладних видів спорту відбулись змагання за титул «Найсильніший пожежний рятувальник університету». Покликані пропагувати здоровий спосіб життя, виховувати у молоді повагу та шану до обраної професії рятувальника, сприяти патріотичному вихованню, а також розвитку інтелектуальної та фізичної спритності, виховання почуття гідності та колективізму. Змагання об'єднали 9 команд із структурних підрозділів нашого університету задля мети перевірити свої сили у чесній боротьбі. У запеклій боротьбі титул найсильнішого пожежного рятувальника університету в особистому заліку здобув Стельмах Володимир, друге місце – Ващук Богдан та третє місце виборов – Мойбенко Андрій. Найсильнішою командою університету у заліку «Естафета» стала збірна команди 2-го ЦЗ-курсу, друге місце 3-го ЦЗ-курсу та третє місце 2-го ПБ-курсу. А найсильнішою командою університету за підсумками двох етапів стала збірна команди 2-го ПБ-курсу. Друге місце посіла команда 2-го ЦЗ-курсу, а третє місце посіла команда 3-го ЦЗ-курсу. Вітаємо переможців і бажаємо натхнення, терпіння та віри у свої сили. Минулого понеділка на базі університету стартував тренінг з відпрацювання професійних навичок на місці дорожньо-транспортної пригоди. З 21 жовтня на базі нашого університету стартував практичний тренінг у сфері реагування на дорожньо-транспортні пригоди. У ході тренінгу учасники відпрацьовували алгоритм дій при деблокуванні потерпілого, стабілізації транспортного засобу, наданні першої домедичної допомоги, тактики дій при ушкодженні хребта, кровотечах та безпечні і злагоджені дії кожного при проведенні аварійно-рятувальних робіт. Тренінг проводили досвідчені інструктори з Великої Британії. 20 представників Державної служби з надзвичайних ситуацій Житомирської, Полтавської та Львівської областей отримали сертифікати про проходження тренінгу. Для кожного з учасників це неабиякий досвід, який вони будуть застосовувати на практиці у своїй щоденній діяльності. У Центрі культури та мистецтв відбувся захід, приурочений дню народження університету. 24 жовтня у Центрі культури та мистецтв Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбувся захід, приурочений до 72-ї річниці з дня народження нашої Альма-Матер. В урочистій атмосфері юнаки та дівчата колективу Навчально-наукового інституту цивільного захисту представили найкращі вокальні та танцювальні номери, а яскравий виступ команди КВН «Гасимо цілодобово» та ведучий у стилі стендап-шоу забезпечили глядачам веселий настрій та посмішки. Захід відвідали керівництво інституту, куратори груп, студенти, курсанти та батьки. Магістри університету взяли участь у навчаннях на території Бориславського полігону. 16 жовтня курсанти-магістри першого та другого року навчання разом із викладачами і керівництвом Львівського державного університету безпеки життєдіяльності взяли участь у навчаннях, що відбулися на території Бориславського навчального полігону Головного управління ДСНС України у Львівській області. У них взяли участь близько 100 рятувальників з усієї області, які нещодавно закінчили навчання та почали працювати у службі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники відпрацьовували такі елементи роботи, як підйом по автодрабині на висоту 25 метрів, використання рятувальних пристроїв при евакуації потерпілих з висоти, в'язання рятувальної мотузки за конструкцією та на потерпілого. Також надзвичайникам довелось долати смугу перешкод у теплодимокамері, шукати і ліквідувати осередок горіння, шукати потерпілого в умовах задимлення і виносити його на свіже повітря. Фінальним етапом навчання стало гасіння амбару з 10 тоннами нафтопродуктів.
За 10 хвилин після їх загорання здіймається стовп диму заввишки у 20 метрів. Такі навчання проводять для того, аби молоді спеціалісти психологічно були готові до різних непередбачуваних ситуацій та якнайкраще удосконалили свої практичні навички. Твоя безпека у твоїх руках. В університеті відбувся масштабний воркшоп з безпеки. 18 жовтня вперше у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся масштабний воркшоп з безпеки. До університету завітали понад 400 представників закладів дошкільної, повної загальної, середньої та вищої освіти, медичних установ, аби на практиці відпрацювати основні елементи безпечної поведінки при надзвичайних ситуаціях різного характеру. Актуалізація проблеми правил безпечної евакуації з будівель під час надзвичайних ситуацій, вміння користуватись первинними засобами пожежогасіння, надання першої домедичної допомоги – ось таку мету переслідували ми як організатори цього заходу, адже знання алгоритму дій при надзвичайних ситуаціях мінімізує число потерпілих, зазначив проректор університету Дмитро Чалий. Родзинкою воркшоп з безпеки Львівського державного університету безпеки життєдіяльності стали демонстраційні виступи на теми: способи рятування людей при пожежі у будівлях, алгоритм проведення рятувальних робіт при радіаційних, хімічних та біологічних загрозах та гасіння пожеж нафтопродуктів. Учасники змогли практично відпрацювати кожен з етапів та в дії побачити основні заходи при надзвичайних ситуаціях. Наразі це все. Сподіваємося, що цей тиждень буде радувати нас не менш теплими сонячними променями та ще цікавішими подіями. До нових зустрічей!